урок футболу по-олександрійськи. У 2013 році Федерація футболу України започаткувала проведення у школах уроків шкіряного м'яча. На Кіровоградщині вперше такий захід організували у минулому році. Ми проводили такі відкриті уроки футболу в двох районах – це Новомиргород і Олександрівка. Діти були дуже задоволені. Ну, собственно, задоволені були і інструктора, і всі школи, тому що весь інвентар, який було передано Федерації футболу України, залишився в районах для загальноосвітніх шкіл. Це і більше 100 м'ячів, це і футболки, бейсболки. Цьогоріч урок футболу провели в Олександрії на одному зі стадіонів місцевого спортивного комплексу «Ніка». Учасниками заходу стали 190 учнів 12 навчальних закладів Олександрії. Серед них були діти, які не займаються футболом. Це цікаві уроки для тих дітей, які не займаються, скажімо так, професіонально, тобто не вдають США, не вдають ФК. А діти, які перший раз почали знайомитися з тренувальним процесом в футболі, і я думаю, деякі з них потім і підуть записуватися до секції футбольних. Один з таких нефутбольних школярів – учень 6-ї Олександрійської школи Віталій Канонченко. Після уроку хлопець записався до футбольної секції. Мені подобаються ці змагання і я мріяв би грати за команду Олександрії. Такі заходи відкриють нові футбольні таланти, каже голова Олександрійської федерації футболу Ігор Костиря. Быть может, на сегодняшних полях уже играют будущие Месси, Роналду, Шевченко, Селезневы. Поэтому в данной ситуации присутствуют и футбольные тренера, и представители футбольных команд, которые сейчас уже, возможно, увидят талантливых детей, которые найдут себе и свяжут себе применение в футболе, и свяжут свое будущее именно с этой игрой и во взрослой жизни. По завершенні заходу в Олександрії залишилися 85 м'ячів, по 200 футболок і бейсболок. Різноманітний інвентар для тренувань дітей від Федерації футболу України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.